Дніпровальс 2018. Фестиваль шкільних вальсів відбудеться в Дніпрі 16 червня. 10 шкіл області покажуть свої виступи журі, яке визначить переможця. Наразі триває реєстрація на конкурс. До участі запрошують усіх бажаючих випускників Дніпропетровщини. Шкільна команда має зняти на відео свій випускний вальс і надіслати його організаторам на сторінку «Дніпровальс» у мережі Facebook. Десятку фіналістів оберуть голосуванням в інтернеті. Фестиваль проводять вже вшосте. Цього року очікують більше 2000 учасників і глядачів. Ні в якому місті нашої країни і навіть, я не знаю, подібних фестивалів у інших країнах. Тому це дуже унікальний захід, це дуже символічно і дуже яскраво. Це ті моменти життя, які запам'ятовуються на протязі усього життя. Це ті емоції, які запам'ятовуються і хочеться згадувати потім, коли пройде час.